Родина кропивничан Катерина Крива і Вадим Бондаренко за місяць зменшили споживання електроенергії майже в половину. Електроприлади вимикають одразу після використання. Раніше, кажуть, цього не робили і користуються ними рідше. Раніше ми користувалися холодильником постійно, він був вімкнений. Під час військового стану ми вимкнули режим економії, мінімальні температури ставимо, щоб він працював. Щоб заощаджувати, в квартирі зменшили кількість ламп. Дивлячись на цю лампу, раніше ми користувалися нею повністю, вона займає 16 лампочок, а наразі ми скоротили споживання наполовину, але вона має навіть 3 яруси, тому ми можемо залишити лише один, і наразі ми користуємося лише 2. Лампи замінили на енергоощадні. Звичайна лампочка відрізняється від енергозберігаючої, тому що тим, що має менший строк експлуатації і набагато більше використовує електроенергію за годину. Щоб споживати менше електрики, живуть в одній кімнаті. Таким чином ми економимо електроенергію по всій квартирі. У нас є таких 4 котиків, ми їх називаємо 4 батарейки, які нам дають дуже-дуже багато тепла і любові. Намагаюся вночі зарядити телефон, ноутбук поставити, щоб воно вночі зарядилось і зранку не було такого сильного навантаження. Зменшення споживання електрики допомагає підтримати енергосистему, яка працює в умовах війни, каже заступник директора обласної енергопостачальної компанії Олег Соловйов. Через обстріли російськими військовими об'єктів енергетичної інфраструктури аварійні відключення на Кіровоградщині вводять понад місяць. Планові по годині – 4 листопада. Пікове навантаження – це логічно, це два періоди, це ранішні, коли люди збираються на роботу, все вмикається, це з 7 до 11 години, та з вечірні години, коли люди приходять додому, вмикається опалення, вже холодніше, покушати і так далі, це з 5 години до 11 години, до 23 минут. Нічні години вони вважаються годинами мінімуму споживання, тому що люди не споживають електричну енергію зазвичай вночі. Єдине, що може працювати, це електроопалення, якщо у когось воно є. Тому споживання вночі воно мінімальне, і тому оператори систем передачі НЕК «Укренерго» воно прохає людей максимально перенести споживання з пікових годин. Катерина Крива підрахувала, за місяць їхня родина обмежила споживання електроенергії на 40%. Ми вимикали світло, коли виходили з кімнати. Коли були планові відключення, ми заздалегідь вимикали всю електромережу. Також ми користуємося електрикою, яка є енергозберігаючою розряду А+ і вище. Нині планують встановити двотарифний лічильник, за яким електрика спожита вночі коштує менше. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.